На 65-му році пішла у вічність Ірина Миколаївна Жаболянка. Несподівана втрата для рідних, близьких, колег і друзів. Її життя обірвалося у день працівників житлово-комунального господарства, якому вона присвятила більшу частину своєї трудової діяльності. Працюючи багато років директором КП ЖКЦ, а потім керівником управляючої компанії «Свій дім». Нагороджена відзнакою за особистий внесок у розвиток міста. Завжди безмежно була віддана своїй справі. Я просто ділю свою роботу. Я її люблю, я її ділю. Уміла б робити якусь іншу роботу, я б, мабуть, іншою роботою займалася. А ще в прошлом году у неї була мечта. Мені взагалі обідно за моє підприємство, яке я з нуля створювала. З нуля, без інструментів, обладнання, матеріалів, без штату я людей набирала. І вот это все переколумесили и превратили вообще непонятно во что. Обидно. Хотелось бы вернуться и махнуть шашкой. Хотелось бы. Ненадолго. На полгодика. Она была добропорядочной, трудолюбивой, мудрой. Была открытой для критики. Ирина Николаевна у нас совок. Ну, совок я, да, я действительно совок. Я в Советском Союзе выросла. Я и сейчас на своих домах пенсионерам помогаю. И сантехнику ремонтирую бесплатно, и электрику, и счетчики ставлю. Все делаю, помогая людям. Бескорыстно помогать людям. Ныне это редкое качество. Выверенные управленческие решения, жесткие требования и доброе сердце гармонично соединялись в ее характере. А еще она была настоящий профессионал и умелый организатор. Повірте мені, от я вам кажу щиро, хай вона не слухає. Якщо б на цьому місці стояла інша людина, не вдалося б нам провести реформи. Ірина Миколаївна була людиною з великої літери. Яскрава, жвава, відповідальна. Користувалась повагою колег та любила життя. Вміла підбадьорити колег. Вам всім спасибо за ваш труд. Который, скажем так, тяжелый, не всегда чистый, потому что приходится выполнять и очень грязную работу. Но самое главное, что людям вы радость приносите. И самим приятно, когда после окончания рабочего дня вы приходите в квартиры, где тепло, тихо, светло. Светлая память про Ирину Миколаївну Жаболянку завжди залишиться у серцях. Народна мудрість свідчить, що людина живе доти, поки живе пам'ять про неї. Ми будемо пам'ятати вас, Ірина Миколаївна. Шкода, що так рано.